Доброго ранку. В ефірі випуск новин. Питання подальшого існування 9-річної школи у селі Очеретянка сьогодні вирішуватиметься на сесії Пулинської об'єднаної територіальної громади. Про це жителям Очеретянки оголосили на сході села. Люди з цим не погодилися і збираються до райцентру, аби висловити свою позицію. За перебігом подій стежать наші кореспонденти. Їх репортаж у подальших випусках новин. У Корольовському районному суді міста Житомира сьогодні вкотре розглянуть справу Олексія Кенка, який підозрюється у викраденні частини штучного покриття із спортмайданчику Житомирського екологічного ліцею номер 24. Нагадаю, це трапилось у ніч на 2 червня цього року. Вже відбулося декілька засідань суду. Про результати сьогоднішнього засідання дізнавайтесь з випусків новин на нашому телеканалі. Сьогодні наші кореспонденти будуть спілкуватися з учасниками спільного українсько-німецько-білоруського проєкту, який сприяє реабілітації людей з інвалідністю. Ми розповімо вам, як впливають на стан здоров'я пацієнтів заняття водними видами спорту, зокрема, сплавами на байдарках. Сплав на байдарці – це не зовсім стандартний вид спорту для людей з інвалідністю. У нас сплавляли всі колясочники, і глухонімі, і з вадами зору, і абсолютно сліпі люди, і навіть з проблемами опорно-рухового апарату ми їх там прив'язували. І у нас навіть сплавлявся хлопчик з відсутністю кісті в рук. Ми просто там прилаштовували весло йому там до рук. Ну, різні були випадки, і дауни у нас були хлопчики, і дівчат було незрячих багато. Всі отримують дуже велике задоволення. У нас 100% позитив. Навіть ми не очікували такого ефекту від проєкту, як він стався. Репортаж наших кореспондентів дивіться у подальших випусках новин. За минулу добу в Житомирі народилося 27 дітей, з них 9 хлопчиків та 18 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 5 хлопчиків та 11 дівчаток. А у пологовому відділенні центральної міської лікарні номер 1 народилося 4 хлопчиків та 7 дівчаток. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна погода. У першій половині дня опадів не передбачається. В день можливий дощ з грозою. Температура повітря 10-11 градусів. Зараз у Житомирі плюс 8. Наступний випуск за півгодини. Програма «Ранок» на каналі «Його Житомир» продовжується.